включіть камеру, щоб я вас побачила. У мене не включається камера. Добре, Володя, тебе зрозуміла. Так, в 6-й школі Тернополя дистанційно проводять урок алгебри. Вчителька Ольга Остапчук розв'язує рівняння з 7-м класом. Жінка розповідає, як відбуваються ці уроки. Більше часу йде, бо ти мусиш настроїти і техніку, підібрати вправи, які ти будеш розглядати, передбачити всі можливі, неможливі запитання, які можуть виникнути в ефірі. Час іде, ти обмежений в часі, тут тобі вже вибиває, що потрібно від'єднуватися, ти ще не встигла подати цього важче, ну, але в той же момент цікаво. Щоб дізнатися думку учнів про дистанційне навчання, ми поспілкувалися з Данилом Куценком. Він навчається в українській гімназії. Найбільшою проблемою для мене в дистанційному навчанні є те, що не вистачає все-таки живого спілкування. Тобто, якщо під час навчання в школі ми могли там проводити, наприклад, ми вертеп ставили, то на дистанційному навчанні ми цього зробити не можемо. Анастасія Василевська каже, коли навчається дистанційно, має більше часу, щоб підготуватися до зовнішнього незалежного оцінювання. Мені доволі приємна така атмосфера, коли я можу вдома собі налаштуватися на свою роботу, але насправді я дуже скучила за однокласниками і за живою атмосферою. Матір Анастасії Василевської Галина каже, через дистанційне навчання її донька більше часу проводить за комп'ютером. Як мама, я просто бачу, що насправді це проблеми здоров'я в першу чергу. Це хребет, це очі, це мало рухається людина. Дистанційне навчання проаналізував кандидат психологічних наук Андрій Гірняк. В молодшій школі віртуально навчити без тактильних дотиків, так, без спонтанності, діалогу, цього майже неможливо. Якщо ми говоримо про підлітковий вік, то провідним видом діяльності є інтимно-особистісне спілкування з ровесниками. І цього замінити в підлітковому віці не може ніщо. Начальниця обласного управління освіти Ольга Хома розповідає, Міністерство освіти і науки вперше впровадило дистанційне навчання 16 березня минулого року. Ми побачили ті проблеми і виклики саме в процесі навчання, які стосувалися як освітнього процесу, так і питань до педагогічних працівників, які мали би навчитися, адаптуватися. Якщо на початку пандемії і впровадження карантину ми списували до неготовності, то протягом літнього періоду було напрацьовано дуже багато дистанційних платформ, на яких педагогічні працівники могли працювати, могли з ними ознайомитися. Велика кількість педагогічних працівників це і зробила, але є і частина працівників, які і надалі працюють тільки за системою Viber. Якщо учень або його батьки не задоволені роботою вчителя, можуть звернутися до керівника навчального закладу, каже Ольга Хома. Головна санітарна лікарка області Оксана Чайчук каже, дистанційне навчання зменшує кількість контактів і ризик захворіти учням, батькам, вчителям і тим, хто з ними мешкає. В кінці минулого року ми бачили такий ріст захворювання серед працівників освіти, що викликано було тим, що школи працювали і як контактували між собою як дітки, так і працівники освіти. І в нас вимальовувалася окрема професійна група ризику – це працівники освіти. Зараз ми бачимо, що школи знаходяться на канікулах, а також вже введений локдаун, освітні заклади не працюють, тому ми бачимо незначне зниження захворюваності. Але це ще не є показником, тому що тільки-тільки ми перериваємо цей ланцюг. Діана Ярошенко, Андрій Прокопів, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.